Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Цьогоріч Пасха відрізняється від тої Пасхи, яку ми зазвичай звикли святкувати. Ми, як священники, закликали вас приходити раніше до храму, щоб торжественно разом з усією церквою відсвяткувати славне Христове Воскресіння. Цього року з уст наших владик і з уст численних священників лунають заклики, щоби на Пасху залишатися вдома. І постає насущне запитання, а як же ж тоді залишитися без освяченого кошика і без освяченої Пасхи? Ми вам пропонуємо приклад, як посвячувати Пасху вдома, залишаючися вдома і не виходячи з дому у день Святої Пасхи. Отож, в недільний день, чи то вночі, чи то вдень, ми найперше одягаємося святково і збираємося в нашій вітальній кімнаті, всі разом з цілою вашою родиною. Ставимо на стіл хрест, запалюємо свічку, і кожен із вас може приготувати посудинку, яку у вас знайдете вдома, і влити туди трохи освяченої води. Це може бути освячена вода йорданська або ж інша освячена вода. Беремо віточку самшиту або ж іншого цвітучого дерева, чи то віточку із посвяченої шутки. Вставляємо її до води. Шукаємо на Фейсбукові сторінку вашої парафії або сторінку вашого священника, або ж включаємо телебачення на М-студіо, де буде в прямому ефірі відбуватися посвячення Пасхи і Божественна літургія. І в той момент, коли священник буде благословляти Пасхи і зі словами «благословляються і освячуються Пасхи отці», голова родини бере свячену воду і віточку і благословляє Пасху і що є у пасхальному кошику зі словами «В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь». Після завершення трансляції Божественної літургії і прямого включення ви разом з родиною співаєте тропар «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, ісущим у гробі живот дарував» і разом сідаєте до святкового столу. Щасливої вам пасочки! Залишайтеся вдома, бережіть себе і один одного. Христос воскрес!